Я, Едуард Волков, урочисто присягаю в своїй адвокатській діяльності дотримуватися принципів верховенства права, законності, незалежності та конфіденційності, правил адвокатської етики, чесно і сумлінно забезпечувати право на захист та надавати правову допомогу відповідно до Конституції України і законів України. З високою відповідальністю виконувати покладені на мене обов'язки, бути вірним присязі. Спасибо, Едуард Костянтинович. Вітання вам. Едуард Костянтинович, добра вам. Дякую. Будь ласка, ваше свідоцтво. Дякую. Будь ласка, ваш корпоративний значок. Дякую. Наш корпоративний, тепер він став ваш. Дякую.